Я відповідаю за напрямок охорони здоров'я, соціального захисту і фінансів. Розпочну з кінця, з фінансів. Кошти до бюджету заходять, всі платники виконують свої зобов'язання, і навіть ті, які, можу назвати, одне наше крупне підприємство, яке у нього можливість була перераховувати кошти, наприклад, в Херсон, в Миколаїв, вони перерахували на наші рахунки до Одеси. За перші дні березня ми виплатили заробітну плату всім нашим працівникам комунальних підприємств, а ви добре розумієте, що комунальне підприємство «Міський електротранспорт» – це те підприємство, яке сьогодні здійснює також важливий напрямок, перевозить наших жителів міста і тих всіх працівників до робочого міста. Прийняли неординарне, мабуть, рішення виплатити нашій бюджетній сфері, це я маю медики, вчителі, в збільшеному розмірі авансові виплати березня, для того, щоб люди мали кошти, закупили продукти. Всі соціальні виплати – це і медикаменти, і продукти харчування. Я думаю, що моя колега Буднєвич вам вже розповідала, що сьогодні всі ті запаси продовольчі, які були, вони направлені, готується їжа і направлені не для діток, а для наших бійців, для наших захисників. Декілька слів по лікарням. Сьогодні ми працюємо на базі Департаменту охорони здоров'я, створений свій штаб, який працює в першу чергу по забезпеченню необхідним запасом медичних препаратів, засобів захисту для того, щоб надавати допомогу і постраждалим, і бійцям, і нашим мешканцям. Є у нас запаси, які по мобілізаційному резерву, є запаси, які нам передали зі складів. І сьогодні ми працюємо в такому ритмі, що там, де є кошти, а у нас кошти надходять від Національної служби здоров'я, ті заклади виконують функцію закупки, наприклад, медикаментів. Сьогодні також було, ну не сьогодні, а в цей час прийнято рішення по забезпеченню продуктами харчування, так називаємими сухими пайками. В разі, якщо будуть перебої з постачанням готових обідів, як сьогодні у нас є в наших закладах, то це буде нам допомога. В наших закладах сьогодні медичних ситуація спокійна, нормальна. Зараз ми тільки що були в нашій першій лікарні, зустрічались з колективом. На минулому тижні зустрічались, чи на цьому тижні, вже вибачаюсь, з колективом 10-ї лікарні, тобто 1-та, 10-та, 11-та лікарня у нас сьогодні працюють як ургентні, планові госпіталізації, ви знаєте, що відмінено. Вся допомога необхідна сьогодні надається мешканцям міста Одеси, запаси не лише харчування, не лише медикаментів, сьогодні продумаємо запаси натільного, постільної білизни, для того, якщо у нас будуть перебої, наприклад, з тим, щоб випрати нашу постіль і її поміняти, змінити. Моральний дух у наших працівників нормальний. Також зарплату максимально перша лікарня вже отримала, аванс підвищений по березню місяці. Первинні центри працюють, якщо необхідна якась допомога, надається. Інсуліни вам на брифінгі Левон Рубенович говорив, ми забезпечуємо. Тому в такому ритмі працюємо. Що хочу сказати відносно допомоги, яка можлива, не може нам бути надана. Це сьогодні ми відкрили рахунки по першій і по 11-й лікарні, валютні рахунки, тому що багато дуже звернень, що дайте номер рахунка, ми перерахуємо кошти. Звичайно, медикаменти чи щось інше, якщо це невелика сума коштів, складно. Тому ми сьогодні опублікуємо на нашому телеграм-каналі ці рахунки. Ви можете всі їм передати, тобто це ті кошти, які будуть потім для надання медичної допомоги.